Субота ранок. Уся трупа в зборі. З реквізитом крокують до автобусу. Зі слів режисера Володимира Павловського, актори театру студії «Безмеж» вирушають у свої перші виїзні гастролі. Їдуть до Кам'янця-Подільського на зустріч зі студентами. Перший виступ перед майбутніми аграріями та будівельниками. Ми перебуваємо в актовій залі Кам'янця-Подільського фахового коледжу. Сьогодні театр студія «Безмеж» Центру національного виховання учнівської молоді приїхала сюди, аби показати свою виставу «Ми нація, ми сила, ми народ» для студентів та викладачів. Вони зіграють дві вистави, наступна буде у військовому ліцеї. Патріотично-поетична композиція побудована на віршах сучасних українських поетів про війну та боротьбу України. Учасник театру Нікіта Дмитренко – студент Хмельницького торговельно-економічного інституту. На сцені виконує роль російського окупанта. Можна сказати, це мій дебют. Російський солдат несе смерті. Ми це передаємо через наш театр, коли я роняю всі стільці, я стріляю в наших акторів, в наших громадян, які прячуться по підвалам для того, щоб вижити. Студентка фахового коледжу будівництва Ангеліна Гуцел розповідає, вистава зачепила найболючіші теми сьогодення – її рідний дядько на війні, за якого вона дуже хвилюється. Я аж плакала, тому що це дуже важлива зараз тема, і це дуже важко все сприймати в собі. Але так як ми українці, ми справимося. Олексій та Максим – друзі. Разом прийшли на виставу. Після перегляду діляться враженнями. Дуже емоційна вистава була, дуже сподобалося те, що передані весь біль, все, що було в Україні. Я планую піти захищати, якщо вже на то піде, вже якщо війна не закінчиться до мого повноліття, піду захищати свою країну. Був біль в душі, розуміючи, що переживають наші люди. Приєднуюсь так само до свого друга з 18 років, так що планую, дивлячись від ситуації, якщо війна не закінчиться, піти захищати державу. Другу виставу «Театр Безмеж» зіграв у військовому ліцеї. Лицеїст Владислав каже, вразило сценічне рішення зі стільцями, які були і валізою, кулеметом і бомбосховищем. Люди мають і пам'ятати про цю війну, вони не повинні її забувати. Тим більше, що це війна не тільки на Сході, а й на Заході. Вона повсюди. І вона ж на своєму місці має вкладати все в перемогу. І тому ця вистава мене, я думаю, як і всі, хто її переглядали сьогодні, має мотивувати. Ви мотивуєте людей. Режисер говорить, подібні зустрічі відбуваються з метою національно-патріотичного виховання учнівської молоді. Я думаю, що те враження та розвідка глядача, яка сьогодні відбулася, вона теж нам корисна. Ми відчули, що цей жанр і ця тема боротьби українського народу за свободу з російським агресором дуже важлива. Україна переможе! Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельниччина.